А, до речі, нагадую про остеопата. Номер телефона. Таки покажемо ближче спотикачку. Я знав традиційне спостереження, що би ви не казали, що б ви не думали, зверніть увагу, що бювет ще працює, але всі проходять повз бювет. І не тому, що люди воду пили, а тому, в принципі, воду не п'ють. Біля бювета фактично порожньо. А не біля бювета, людно. А можна ще перейти трошки до парку. Так треба прислати. Малий бомб.
А, з парку у нас багато відео, далі не підемо поки що.